Триденна місія делегації представництва Європейського Союзу в Україні розпочалась з Ужгорода. Іноземні дипломати зустрілись із представниками влади, відзначили плідну роботу та надану допомогу представництва ЄС в євроінтеграційних процесах України. Наша держава, президент України, велику роботу проводить для того, щоб Україна була повним таким членом Європейського Союзу. За це нам велика вдячність. Якщо ми в Ужгороді щось приложимо до цього, свої зусилля, щоб це відбулося найскоріше, щоб все рухалося вперед, ми готові з вами співпрацювати. Зі свого боку, делегація на чолі з прес-аташе представництва ЄС в Україні Давідом Стуліком ознайомила присутніх з можливостями та перспективами розвитку для регіонів, яке може запропонувати представництво ЄС. Під час презентації іноземні гості зупинились на грантових проєктах, які наразі діють в Україні. Охоплюють вони практично всі соціальні сфери, а також малий та середній бізнес. Хотів би звернути увагу на програму, яка англійською називається EU for Business, ЄС для бізнесу. Пізніше у мене там і пару слайдів, то до неї ще повернуся. І це програма, яка повинна дати українському малому середньому бізнесу доступ до європейського ринку. Тобто це не питання квот сільськогосподарських там commodities, але для безпосереднього можливості експорту, наприклад, меблів чи якісь там переробних товарів. Усі презентовані програми мають під собою достатню фінансову базу. Мова йде про сотні мільйонів євро, які можуть бути реалізовані не тільки органами місцевого самоврядування та представниками бізнесу, але й громадськими організаціями, які працюють в соціальній сфері та рядовими громадянами на прикладі енергоефективності своїх помешкань. Для якісного втілення наданих можливостей під егідою представництва ЄС в регіонах почали відкриватись спеціальні центри розвитку місцевого самоврядування. Центри, які будуть давати технічну допомогу бізнесу, допомагати їм писати заявки на кредитні заявки, допомагати їм виходити на європейський ринок, оформлювати всі ці бюрократичні справи, щоб могли почати експортувати на ринок ЄС. Під час свого перебування на Закарпатті делегація також планує провести заходи подібного роду в Мукачеві та Берегові. Також у програмі візиту зустрічі з студентами та представниками малого та середнього бізнесу краю.